слова. Слова здатні породжувати дію. А потужна дія змінює нашу реальність. Ми познайомились з неймовірними людьми, які розповіли нам свої історії, кожна з яких вражає тим, як здатна змінити все і надихнути інших. Це документально-музичний проєкт «Контур», в якому я, Антон Сліпаков, гурт Стаса Корольова, я і Андрій Соколов з програми «Вернякання» та наша велика «Контур-команда» відправилась в подорож пораненими містами України. Сьогоднішньому герою роману вдалося створити організацію, яка існує вже понад 20 років, і мета якої – навчати людей будувати громадянське суспільство, бути свідомими та активними. Для нас є надзвичайною цінністю – це активна громадська позиція. Тобто однією з таких наріжних ідей шелтера – це будь зміну, яку ти хочеш бачити в світі. Це ми проголошували майже протягом всіх 20 років. Тобто ми не чекаємо, що хтось зробить, там міський голова, чи президент, чи уряд, чи ще щось. Тобто ми віримо в маленькі справи, віримо в маленькі ініціативи. Віримо, що велика картина складається з багатьох маленьких пазлів. Тому кожен має бути тією зміною. Те, що тебе не влаштовує, ти в тій сфері розвиваєшся і змінюєш її. Тому, власне, ось твоя активна громадська позиція, твоя хата не з краю, брати відповідальність тут і зараз, об'єднуватись, формувати спільноти і громади, знов-таки, на основі спільних цінностей. У нас є проєкт «Школа змінотворців», і ми малюємо будинок, як вбудований шелтер, і як ми робимо зміни. І от у нас є дві фундаментальних цеглини – цінності і стосунки. Немає такого питання, такої проблеми, яку б ми не могли вирішити. Спочатку в нас не було назви, емблеми, щось придумали таке на швидкоруч, радше, щоб всіх потішити. Реагуємо. Накидати завдання – штаб. Ми ж не випадково народилися тут. Я чомусь тут народився, я такий ще трохи підріс, подивився. Ага, тут є багато роботи. У мене не було ніколи амбіції робити там якусь франшизу чи там всеукраїнський якийсь проєкт. Хоча за великим рахунком проєкт є всеукраїнським, включаючи вплив на десятки організацій і людей, які ми здійснили, і десятки, можливо, сотні людей, які поїхали з міста, поїхали з шелтера, поїхали по Україні і по всьому світу. Тому вплив він, звісно, є, але як такий прям підбренд, ми взагалі не будуємо імперію шелтер, ми не виховуємо шелтерівців. Да? Нам цікаво людей будувати, допомагати людям збудувати самого себе. Ось тому в Кривий Ріг сьогодні це такий челендж, да? Це виклик побачити, як він зміниться. І він змінюється кожну хвилю, да? Там помаранчева революція, Євромайдан, революція гідності, початок війни, початок широкомасштабної війни. Крок за кроком свідомість людей змінюється. Шкода, що такою високою ціною, шкода, що багато людей не хотіли по-хорошому змінити. Але зараз кожна російська ракета, яка прилітає в тому числі і в наше місто, вона допомагає пасивним криворіжцям і українцям ставати активними, ставати проукраїнськими українцями. І це важливо. Ще, будь ласка, поперед охорону, що після обіду заїдуть за шоломами. Якщо є можливість забрати відразу ковдри, карамати з матрацами, зможуть. Зараз від 50 до 70 тисяч переселенців, тому що хтось приїжджає і хтось транзитом їде далі, тому точної статистики немає, але точно більше 50 тисяч. І ми працюємо, ми в місяць видаємо 10 тисяч продуктових наборів, тобто це 10 тисяч родин проходить повз нас. І через наш волонтерський центр підтримки ВПО-24. І близько 500 людей, які проходять через культурно-громадський центр «Шелтер Плюс». Друге – це велика кількість військових, і наших криворізьких, і які приїхали з інших міст і дислокуються навколо Кривого Рогу. Не будемо деталізувати, але велика кількість військових, які проходять через місто. І все це, воно
заставляє людей переоцінити багато всього. Тобто ти, зустрічаючись лицем до лиця з людиною, яка втратила абсолютно все, ти починаєш переоцінювати свої власні цінності і пріоритети. І ти розумієш, а що, якщо все, що я будував руками, прилетить ракета і за одну секунду воно зникне? І ти розумієш, що, блін, ну треба щось мати, можливо, всередині, щось більше, ніж просто матеріальні, да, цінності. Кривий Ріг глобально не обстріляне місто, а глобально не воююче місто. Тому-то ми б могли взагалі абстрагуватися, якби не переселенці і військові, і типу, жити собі мирним життям. Але ось фактор наявності цих людей, мені здається, він впливає на багатьох. І багато людей, вони змушені включатися в волонтерство, включатися в активність. І це теж впливає. Чи залишились у нас ватники, любителі руського міра? Звісно. Чи залишились у нас пасивні громадяни? Звісно. Але вони вже ніколи не будуть відігравати ту роль, яку вони відігравали ще 9 місяців назад, 5 років назад, 10 років назад. Тут це такий наш підбренд під час війни, тому що багато людей, вони втратили щось зі свого минулого. Багато людей, вони не бачать майбутнього. Але у всіх є момент тут і зараз. Ми говоримо, тут і зараз є життя. І ось цей наш підбренд тут, він об'єднав десятки ініціатив. Тобто у нас в літні періоди до 50 активностей відбувалося. Лозоплетіння, веб-дизайн, парикмахерські курси, театральне мистецтво, гітара, барабани, курси вокалу. Тобто ось, ну, купа із них, близько 50-70% для переселенців. І ми побачили, наскільки це круто працює. Як ми побачили? Через відгуки, да, анкетування, люди говорили, ми вийшли з депресії, нарешті ми відчули життя. Батьки зі сльозами на очах. Мене теж накриває, вибачте. Вони говорили, нарешті я побачив, як моя дитина сміється. Да? І... Сорі. Ну, і коли ти бачиш, да, це, ти розумієш, що заради цього, власне, треба це робити. Коли, ну, люди, коли розказують свої історії, як вони там, ну, по 3 місяці сиділи в підвалах, да, фізично, коли вони бачили фізичне насилля, бачили фізичне вбивство, і раптом вони приходять сюди. І часто вони, ну, не відходять від батьків. А потім в якийсь момент вони відчувають знов себе дітьми, вони знов відчувають, потрапляють в ситуацію дитинства. Те, що можемо, зшиваємо потроху. Тим, хто 30 діб не виходив з метро, ті, в кого не лишилися. Один ще з важливих проєктів, це наш довоєнний формат, який ми запустили ось вже під час війни, це школа змінотворців. Це школа активізації громадянського суспільства, де ми вчимо базових навичок, що таке громадянське суспільство, що таке командна робота, лідерство, проєктний менеджмент, як реалізувати свою ідею, як знайти гроші. І ось ми відчули, що ми можемо робити це і під час війни. Ми, до речі, ніколи не відділяємо це для ВПО, це для криворіжців. Тобто це просто відкритий проект, але із-за того, що цільова аудиторія, вони підписуються на наші сторінки в Інстаграмі, в Телеграмі, бо цікавляться гуманітарною допомогою, яку ми даємо. Але потім бачать, там концерт, там якийсь тренінг, там школа змінотворців, реєструють анкети і потрапляють. І вони реально відкриваються очі. Ну, це знов-таки, я цитую їх слова. Без перебільшення вони говорять, вау, так ось як воно працює, ось навіщо потрібно громадянське суспільство. Тому що, ну, багато людей, вони все рівно чекають, що Зеленський порішає, що якийсь там міський голова порішає, хтось інший. Але те, що можна брати і самим робити, ну, це надзвичайно надихає, коли люди це усвідомлюють. Я повернуся в свою велику Олександрівку, я повернуся в свій Маріуполь, і я там зроблю такий шелтер. Люди вірять, і вони розуміють, що вони можуть там це робити. Вони кажуть, цього не вистачало нашому місту, цього не вистачало нашому селу. Тепер я розумію, як можна об'єднувати людей. Тепер я бачу, навіщо треба гуртувати людей. Дякую всім за постійну підтримку. Шана та слава. Яку потужну силу мають наші з вами спільні добрі справи. Очі червоні від диму, недосипу та почуттів. Подекуди подякувати хотів. Не ми це обираємо, правда.
та й ніхто не згадає. Де і коли бере свій початок. Мрія про те, що після війни, після перемоги, ми справді таки стали якісно іншими. Тому що ну, ми розуміємо, що заплачена величезна ціна. І коли ми говорили про ціну Небесної Сотні, ціна, яка заплачена на Майдані, Україна, з моєї точки зору, радикально змінилася після Євромайдану і Революції Гідності. І кров мучеників, кров Небесної Сотні, вона недаремно була пролита. Але чи змінилась Україна так, як нам хотілося б? Ні. А чи зміниться Україна після війни? Ну, в мене є велика надія, що так, і мрія, власне, про це. Десятки, сотні, тисячі низових ініціатив, відповідальних громадян, які розбудовують фізично те, що зруйновано, і розбудовують культурні, освітні, спортивні, правозахисні центри, осередки, спільноти, громади. Ось про це мрію. Тому що, знов-таки, я взагалі про це мрію вже 42 роки, але зараз я мрію, тому що про це мріяли хлопці, які загинули, яких ми ховаємо. І це наша відповідальність всіх живих перед ними, перед їхніми родинами. Їхні родини, вони залишаються в Україні, і їхнє горе ніхто і ніколи не зможе втішити. Але якщо вони будуть бачити класну Україну, вони будуть розуміти, що ця ціна, вона не даремна.